Скажіть, чи готова країна до коронавірусу зараз? На сьогодні не готова. Ми майже 25 років були імпортозаміщенням. Тобто ми все купували з-за кордону. Давайте візьмемо ШВЛ-апарати. В нас по стандарту повинно бути 2 ШВЛ-апарати на одне ліжко-місце в реанімації такої лікарні. 2. А в нас сьогодні статистика така, що на реанімацію, якщо там 40 коек в реанімації, в нас є близько 25, максимум 30 ШВЛ-апаратів. Тобто в нас їх в 2 рази менше, ніж коек, а повинно бути в 2 рази більше, ніж коек. Близько така ситуація з масками. З масками попит по всьому світу. Взагалі, в будь-якій країні, де зараз коронавірус, є проблеми з маскою, вона коштує шалених грошей. Чому? Тому що в звичайний час коронавірусу люди повинні вдягати і знімати, утилізувати маску двічі на добу. В Україні 40 мільйонів людей. Десь близько 5 мільйонів активних, які кожного дня ходять на роботу. 5 мільйонів людей – це 10 мільйонів масок на добу. Потрібно українцям, аби захиститися на 100%. В нас взагалі річний обсяг продажу масок в країні, звичайний продаж, був біля 5-7 мільйонів на рік. Тобто оптовики і імпортери вони більше не завозили. Для чого завозити там 100 мільйонів масок, якщо їх в рік використовують 5 мільйонів? Тому коли це сталося, в нас були ці 5 або 10 мільйонів масок і все. Коли ми почали дзвонити в Китай, в Індію, в Корею, в Таїланд, в ті країни, які більше всього виробляють медичних масок разового використання, вони сказали, ми закриті, кордони закриті, ми вже нікому не продаємо, нам вони потрібні для власних потреб. Ми прийшли до українських виробників, а він лише один. В Черкасах один єдиний виробник медичних масок. Тобто він не встигає? Він не встигає. Тобто його обсяги, вони дозволяють сьогодні будувати маски лише на потреби медичних працівників. Для звичайних людей він просто не встигає. Один з ваших найпопулярніших постів у Фейсбуці, там майже, мені здається, було 23 тисячі лайків, я також поставила, це про те, що мешканці умовної Кончі-Заспи, вони все життя будували у лапках систему охорони здоров'я і побудували не то монстра, не то каліку, і зараз вони не можуть самі виїхати за кордон лікуватися. Я бачу шалену істерію. Зараз в Києві між політиків, дуже забезпечених людей, олігархів, їх оточення, які сьогодні зрозуміли, що вони з цієї країни нікуди не зможуть дітися. Вони, якщо захворіють, вони не зможуть вилітати навіть на приватних літаках. Їх не приймуть ніде. І це розуміння для них було шоком. Тобто в них все є, а лікуватися буде потрібно в державних комунальних установах країни. І вони почали, допомагати. Але мені здається, вони почали допомагати не нам. А вони собі. В першу чергу почали допомагати собі. Але зрозумівши, що в гаражі всі ці ШВЛи, рентгени і УЗІ їм не допоможуть, вони вимушено почали їх купувати і встановлювати в лікарні. Що робити, якщо б вас призначили головою умовного штабу спасіння країни від COVID-19? Перше. Повинен бути лише один штаб. Сьогодні кожне міністерство має свій штаб, Кабмін має свій штаб, адміністрація президента має свій штаб. Це безглуздя. Тобто перше, повинно бути єдине начало. Друге, я думаю, що сьогодні, коли така шалений попит на ШВЛ-апарати, наприклад, по світу, може прийшов час таки зробити 2-3-4 опорні госпіталі, мобільні госпіталі, саме під ці нужди. Візьмемо, для приклад, місто Чернівці. Мер міста 2-3 дні тому сказав, що в них на 260 тисяч населення є 200 ліжок. Ви собі уявляєте, всього 200 ліжок. Не уявляю. Тобто, якщо 201 людина з'явиться і всі одночасно, то що буде робити 201 людина? А 202, а 203? Тобто ми собі сьогодні в ситуації економічно-медичній, яка в нас є, ми не можемо собі дозволити всі одночасно захворіти. Будуть обирати, хто має більше шансів вижити. Тобто карантин – це потрібна така штука? Я вважаю, що одне з небагатьох правильних рішень, які було прийнято і владою міста Києва, і владами на місцях, і владою країни – це обмеження пересування громадського транспорту і появи в загальних місцях користування. Сьогодні ми повинні 100% обмежити людей старшого віку, старше 60 років. Нікуди не ходити. Це зрозуміло.
фактично ми повинні їх закрити. Пам'ятаєте, як з цими виборами, бабушками і гречкою? Забрати паспорт. Да. Забери паспорт, закрой бабусю вдома. Так, оце так. Така сама ситуація. Це сьогодні може врятувати їм життя. Я вам хочу сказати, що з того, що я бачу, дуже фахова професійна робота сьогодні Міністерства економіки. Вони кожного тижня за кошт держави посилають літаки, які везуть товари з різних країн в Україну. Вони вже зрозуміли, зараз не стоїть питання, скільки це коштує. Зараз стоїть питання, його немає. Ми повинні сьогодні наситити державу, в першу чергу, лікарів, прикордонників, поліцейських, тобто комунальні служби, які постійно прибирають в містах. Ми їх повинні забезпечити захистом. Якщо в нього його немає і не виробляють в країні, то єдина можливість, яка є, держава повинна допомогти бізнесу це привезти. І вони це класно роблять. Тобто є надія, що щось буде далі робитися так, як треба. Бо якщо одне міністерство це робить, то, може, і інші зможуть. Але вони повинні об'єднатися. Так.